Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки. Вітаю вас на нашій кухні. Я вмію готувати смачно, швидко і просто. І хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страви, що не вимагають багато зусиль та часу. А головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Я так люблю поїдати цей пиріг теплим. А як він смакує холодним з ложкою сметани? Його вершковий смак сподобається чи не кожному. Сьогодні ми приготуємо овочевий пиріг з картопляного тіста. Для цього нам знадобляться 7-8 картоплин, 200 грамів вершкового масла, 2 яйця, борошно, 700 грамів капусти, 1 морквина, 1 цибулина, панірувальні сухарі та сіль. Відварену в підсоленій воді картоплю пропускаємо через м'ясорубку. Сатурн для дому на довгі роки. Додаємо борошно, десь 1/3 всього об'єму картоплі. Та 2 яйця. Вимішуємо тісто. В залежності від сорту картоплі, можете додати трішечки більше борошна, так, щоб тісто не приставало до рук. Капусту шинкуємо. Шинковану капусту тушкуємо на середньому вогні на вершковому маслі. Десь 30-50 грамів залишаємо для змащування форми та поверхні пирога, а решту – для начинки. Пам'ятайте, що у нас ще залишилася морква та цибуля. Цей шматок для них. Посолимо капусту, щоб вона швидше зменшилася в об'ємі. Натираємо моркву, нарізаємо дрібно цибулю, тушкуємо все на вершковому маслі. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом та посипаємо сухарями. Я роблю ось так. 2/3 тіста розкатуємо, перекладаємо в форму, закриваючи дно і стінки. Закладаємо охолоджену начинку. У нас залишився верх пирога. Для того ми розкатуємо його між двома шарами харчової плівки. Розкатуємо корж та закриваємо ним пиріг. Решту масла розкидаємо зверху на пиріг та посипаємо сухарями. Випікаємо за температурою 160-180 градусів 20-30 хвилин. Сім-вісім картоплин, 200 грамів вершкового масла, 2 яйця, борошно, 700 грамів капусти, 1 морквина, 1 цибулина, панірувальні сухарі та сіль. Не встигли записати наш рецепт? Шукайте програму «Смакота» в Ютубі або в соцмережах Фейсбук та ВКонтакті. Будні дні і на свята вам до столу «Смакота». Побачимось на нашій кухні. Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.